відомий харківський меценат Галина Підопригора стала почесним громадянином Зміївського району. Так мешканці Зміївщини висловили свою пошану та вдячність Галині Іванівні за численні добрі справи, які робить вона для району, а особливо для свого рідного села Геніївка, де народилася та виросла. Якщо хочете узнати, хто такий меценат, то подивіться на діяльність Галини Іванівни, і ви зрозумієте, що це дійсно втілення того меценатського руху, який повинен бути, я думаю, по відношенню до всіх людей. Традиція відзначати найдостойніших земляків високим званням почесного громадянина району була започаткована народним депутатом України Євгеном Мураєвим. Велике вам спасіба, що ви оцінили моє меценатство. Скільки я зробила для свого рідного села, для своєї Зміївщини рідної, для своєї Харківщини, Слобожанщини, для своєї рідної землі. Знає Бог, знають діти, знають люди, знаю я. Велике вам спасіба, дуже вдячна. Коли я реально посмотрел список всіх її заслуг і її достижень, я був просто поражен. За человеческую жизнь построить 3 храма, помочь сотням детей, постоянно участвовать в жизни населенных пунктов Харьковского и Зміївського районов – это и много времени, и финансовых средств. Человек это делает всегда с открытой душой, у него нормальная мотивация, и таких людей надо, безусловно, поддерживать и благодарить за работу. Это не я. Это Господь Бог мне дав такую миссию. Как президенту, бути президентом України, як фермеру поля обробляти, так і мені Господь дав мені свою місію – допомагати тим, кому трудно в цьому житті. В мене 2 дороги – до храма і до дітей. Це моє життя – робити людям добро. І ще хочеться так багато зробити, а часу так мало –